будинках немає газу, у значної кількості мешканців відсутнє електропостачання. 8 березня вночі окупанти здійснили масований ракетний обстріл Мирнограда. З самого ранку відновлюють покрівлі у середмісті Покровська. Фахівці ДСНС продовжують допомагати ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, що відбулися 28 лютого та 6 березня. Перечекати небезпеку та залишитись неушкодженими. У Покровську продовжують встановлювати залізобетонні укриття, що захищатимуть від уламків та вибухових хвиль. Підготувати висококласних фахівців, які зможуть з першого дня працювати на високому рівні на будь-якому підприємстві світу. Мединвест Політехніка надає знання за затребуваними спеціальностями. Батьки бажали гарної дороги та яскравих вражень. Чергова група дітей з Покровського району відправилася на безкоштовний відпочинок до Прикарпаття. Слово Тарасове струнами б'ється. З 23 лютого по 4 березня всі бажаючі долучилися до міського літературно-мистецького конкурсу. Напередодні відбулося урочисте нагородження переможців і номінантів. Найбільш забудована частина одного з мікрорайонів Мирнограду сьогодні плаче. Місто, що ночами не спить вже третій місяць, знову відчула на собі руйнівну силу руського миру. Саме по місту Мирноград було три ракетних влучання. Зараз з'ясовується тип ракет. Одна ракета була по одній із шахт, але вона не вибухнула, але було загорання від залишків палива. І дві ракети, мікрорайон Молодіжний. Обстеження тривають. Дві адмінбудівлі, де розташовані амбулаторія, ЦНАП та інші міські служби, постраждали найбільше. Також відомо, що значні руйнування у квартирах щонайменше 7 багатоповерхівок. Ніч дуже страшна була, говорю, всі перелякувалися, говорю, до сих пор тіліпає. Говорю, зі святом поздоровили, блін, ці кляті расисти, щоб їм було добре там всім. Або всі живі, головне всі живі. В будинках немає газу і у значної кількості мешканців цієї частини Мирнограду в результаті руйнування підстанції відсутнє електропостачання. Роботи з відновлення тривають зранку, проте про повне повернення благ мова зараз не йде. Зруйнована електропідстанція, без електроенергії приблизно біля 2600 абонентів. Зараз енергетики з'ясовують ступінь пошкодження, можливість перекиду електропостачання з інших ТП і можливість якогось відновлення роботи хоча б часткової пошкодженої ТП. Газовщики вже працюють, ремонтують пошкоджений газопровід, але, скоріш всього, мінімум один будинок не вдасться найближчим часом підключити до газопровіду. З електропостачанням, якщо по попередній інформації, може залишитись ще близько 700 абонентів без електропостачання на деякий час. Життя в прифронтовому місті таке, що діти оперують словами та поняттями дорослого воєнного життя. Тимофій дивиться на магазин, де завжди купував щось смачне, і розповідає, як для нього минула ніч. Приліт був гучний, в 2.12, мабуть, я прокинувся, в мене окна тряслись, я потім почув вибухи, я втік в коридор з мамою, а потім, коли все затихло, ми вийшли на балкон швидко подивитися, і там спалахнула машина, і тут пожежа була, дуже густий дим. Власник магазину народився в Азербайджані і через війну на батьківщині переїхав до України. В Мирнограді Суджаяк мешкає останні 25 років. Що далі? Будете відбудовувати? Ні, а куди що? Куди? Це не можна вже встановлювати. Якщо я знав, бо мир буде завтра, я можу це робити, розумієте? А зараз дай Бог мир і все. Желаю вам здоров'я, українським народам, терпіння. Ми вас сильно-сильно любимо, вважаємо. Навпроти магазину Суджаяка 15 років працювала крамниця Галини Миронівни. В ній теж не залишилось нічого живого. Повний хаос, нема нічого. Все. Одна вітрина, друга, вікна, полки, холодильник. Холодильник, два холодильники, а от морожний холодильник, все пропало. Жінка, що півтора десятиріччя будувала власний бізнес, сьогодні каже, що як би боляче не було це усвідомлювати, відновленню її крамниця не підлягає. Звісно, не буду, треба які кошти. Хто мені дасть такі кошти відновити магазин? Треба все знову.
нуля починати, все стачало. Ну і нема таких коштів. Це треба 10-15 доларів. Зночі матеріали для забиття вікон та дверних отворів роздають від Мирноградської військової адміністрації. Після обіду будуть матеріали від благодійників. Проте бізнес навіть цієї допомоги не отримає. Обсяг руйнувань великий і в пріоритеті – звичайні люди. Бізнесу ви будете допомагати? Зруйновані магазини? Ну, бізнесу не передбачено. Це тільки цивільне населення або комунальне майно. Бізнес є відновлення, подають все. Ну, як і населення теж має право, але населення, в першу чергу, це населення. Міські установи вивозять вціліле майно. Про відновлення їх роботи буде повідомлено згодом. Повністю виїжджає з відремонтованих до початку повномасштабного вторгнення приміщень і амбулаторія. Постраждала наша амбулаторія, будемо працювати, скоріше всього, по різним амбулаторіям розповсюдять цих лікарів. Лікарі, більшість яких мешкає поруч з місцем влучання російських ракет, зранку потурбувались про своїх пацієнтів і займаються вивезенням документації. Моїх пацієнтів приймала Ященка Катерина Іванівна, робила їм, продовжувала їм лікарняні. Так що все, ми працюємо у штатному режимі. В амбулаторії немає жодного вцілілого кабінету, знищені лікарські комп'ютери, частково згоріла документація. Все, що можна врятувати, нумерують і вивозять в інше приміщення. Сподіваюсь, найближчими днями, може в понеділок-вівторок, ми переїдемо на нове місце. Ми обов'язково повідомимо нашим пацієнтам, де їх прийматимемо. Я дуже сподіваюся, що наша робота буде продовжена. Остаточний обсяг руйнувань встановлять згодом. Відомо, що осколкові поранення отримала одна місцева мешканка, яка вночі сама приїхала до лікарні. Центральну частину Покровська продовжують активно приводити до ладу після ворожих нічних обстрілів 28 лютого та 6 березня. Внаслідок прильотів пошкоджено чимало будинків, покрівлі та вікна потрощило добряче. Працівники ДСНС з самого ранку знову допомагають відновлювати домівки. Для них за 2 роки війни це вже стало звичайною буденністю. Сьогодні будуть виконуватися роботи по ремонту 8 покрівлі багатоквартирних будинків. Це досить великий обсяг робіт, але всі разом ми точно зможемо зробити до дощів. Тож намагаються працювати фахівці швидко. Розуміють, що важливо встигнути до рясних опадів. Олексій Стебель каже, вже найближчим часом за допомоги ДСНСників обов'язково перейдуть і до ремонту покрівлі будинку, що в мікрорайоні Південний, поки її тимчасово перекриють тарпауліном. Нагадаю, ворожа ракета 3 березня там поцілила прямо у двір. Маючи нагоду, хочу звернутися до небайдужих громадян. У нас був дуже гарний приклад, коли ми в співпраці з ними забивали вікна. І на Поштовій вулиці, і на Южній 1 не вистачає людей, не вистачає співробітників. Якщо є бажання виконувати якісь роботи по усуненню наслідків в своїх домівках, давайте разом це робити. Ми надамо матеріали, ми надамо тарпаулін, надамо шифер. Все частіше Покровська громада потерпає від обстрілів. Перший весняний місяць вже на самому початку видався неспокійним. Роботи комунальникам та рятівникам додається майже щоденно. Тож розраховують на підтримку мешканців. Без неї справлятися стає дедалі важче. До речі, ми сьогодні виконуємо розвоз шифера по приватним будівлям. Роздаємо людям, і люди, не чекаючи черги, виконують роботи по ремонту власних покрівель. Чому черга? Тому що за досить короткий проміжуток часу ми зазнали декілька обстрілів і дуже велика кількість зруйнованих і багатоквартирних будинків, і приватної власності будинків. Ми маємо обмежений людський ресурс. Ми запрошуємо на роботу до себе неодноразово. Тому є 2 варіанти. Або чекають черги, ми обов'язково зробимо усі ті роботи, які обіцяли в рамках існуючих програм по ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Або ми можемо видати матеріали прямо зараз, і ви власними силами
виконаєте усі необхідні роботи у себе, повторюю, у себе, для себе на своїх будівлях. Завдяки спільним зусиллям керівництва Покровської МВА, комунальників, фахівців ДСНС та інших служб вдається підтримувати порядок у місті, наскільки це взагалі можливо. Вулиці вже мають досить охайний вигляд, сліду від будівельного сміття та уламків не залишилося. Нагадують про нищівні обстріли лише забиті ОСБ-плитами вікна та пошкоджені споруди, які не витримали прямого влучання. Такі бетонні укриття починають з'являтися у найбільш людних місцях Покровська. Цього разу благодійний фонд «Нова Україна» надав 3 такі конструкції, і їх вже починають встановлювати. Ці наземні споруди дійсно можуть врятувати життя. Вони захищатимуть людей від вибухових хвиль та уламків. Всередині можна розміститися на лавках або, якщо вже не вистачає сидячих місць, постояти поруч на своїх двох. Заввишки укриття у 2,5 метри. Довжина трохи більше 4, ширина – 2,35. Їх ємність – це 10-15 осіб. Тобто, якщо лунає повітряна тривога, мешканці можуть на всяк випадок зайти та там перечекати. Місця щодо встановлення вуличних укриттів були заздалегідь узгоджені з начальником Покровської міської військової адміністрації. Це мають бути зупинки та місця там, де масово прибувають люди, такі як магазини, супермаркети та інше. Укриття вже встановили біля однієї з фінансових установ у мікрорайоні Південний, в районі ринку Лазурний та в центральній частині міста, біля зупинки громадського транспорту. І мешканці Покровська кажуть, такі конструкції зараз необхідні. Потрібні, дуже потрібні. Така річ 100% повинна бути. Якщо що, скористаєтеся, ну, так? Да. В житті різні випадки трапляються. Можна ходити і казати, що воно не знадобиться. А завтра може бути страшна ситуація. Лише одна мить і треба буде кудись терміново сховати голову. Воно нікому не заважає. Нехай буде. Звичайно, обов'язково потрібне таке укриття. Як не ввімкнеш орбіту, так повітряна тривога. У нас їх зараз побільшало. Бідненька наша область. Пані Любов вирішила, як то кажуть, прийняти роботу. Захотіла оглянути приміщення зсередини. Результатом задоволена. Молодці, хоч якийсь захист буде. Дуже потрібну справу зробили, особливо зараз. Облаштування міста такими бетонними укриттями стало можливим завдяки підтримці очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна та благодійного фонду «Нова Україн». З його представниками Покровська МВА плідно співпрацює вже 2 роки. Вони з самого початку нам допомагали продуктами харчування, медичними засобами, генераторами, пунктами незламності. Тобто була все більша допомога. Коли вони побачили, що місто Покровськ дедалі частіше страждає від обстрілів, вони відгукнулися на наш запит та надали нам цю допомогу. У другій половині березня фонд планує передати ще 3 таких армованих укриття, а трохи пізніше обіцяють ще 6. Двадцять років Юлія Леоненка працює кухаркою в шахтоуправлінні Покровське, і 2/3 з них вона порається з тістом. І впевнено каже, що на шахті завжди є попит на продукцію, яку вона виготовляє. Звичайно, випічку, я так вважаю, не всі вдома можуть це собі дозволити. Готують всі, а випічка, дуже багато людей бере домой хліб. Випечемо хліб. Скільки існує в шахтоуправлінні Покровське столова, стільки існують і рецепти, за якими тут готують страви. Пані Юлія, може, щось і додала в кожен рецепт своєї випічки, але в цілому точних пропорцій для смачних виробів з тіста дотримується. А минулого року пані Юля стала ще й студенткою першого в Україні недержавного гірничо-металургійного закладу вищої освіти «Мединвест Політехніка». Я побачила об'яву на нашому корпоративному сайті і вирішила спробувати змінити, так сказати, може, професію. Можливо, це дуже у житті мені пригодиться, тому що
нас навчають таким там речам, що це може нам понадобитись, і ми можемо пристосувати це не тільки на підприємствах, а у житті. Шахта управління Покровське частково фінансує її навчання. Після бакалаврату жінка планує працювати вже за новою спеціальністю – безпека праці та виробничих процесів. Каже, що і зараз, і потім буде відповідально ставитись до роботи. Попереду трохи менше 3,5 років навчання. Вважаю, що така фраза, що саме цінне – це людське життя у житті, а більш всю свою частину життя ми… Більшу частину життя ми все-таки проводимо на праці. І вважаю, що це дуже потрібна професія. І, можливо, якщо я і буду працювати за цією спеціальністю, то, можливо, принесу багато користі підприємству. Підготувати висококласних фахівців, які зможуть з першого дня працювати на високому рівні на будь-якому підприємстві світу – це головне завдання вишу. І пані Юля каже, що якість навчання відповідає меті, яку ставить навчальний заклад. Університет дає можливість і гібкий такий графік у нас. Ви бачите, що на роботі я не можу приєднатися в Тімсі, да, лекції, уроків. Все це є в запису, я приходжу домой. Але на вихідні своєму тижні своєму я все це прислухаю, роблю практичні завдання, контрольні. Першу сесію я вже здала, слава Богу. Ну, тяжело, але це, я вважаю, це реально вчитись. Компанія «Метінвест» зацікавлена в кожному своєму студентові, який після навчання буде конкурентноспроможним фахівцем інженерної або технічної спеціальності. Ми домовились з пані Юлією, що через 3,5 роки, коли вона буде працювати інженером з охорони праці шахтоуправління «Покровське», перше інтерв'ю на новій посаді вона теж дасть нашій знімальній групі. Вже незабаром ці 28 школярів з Покровської та Авдіївської громад відпочиватимуть серед мальовничих пейзажів Яремче. Протягом місяця вони будуть знайомитися з культурою та традиціями Прикарпаття. Поїду з друзями і очікую багато дивовижних вражень. Ми там не були, дуже хочемо. Там дуже гарно, красиво. Ці діти гулятимуть серед величних гірських ландшафтів, річок та цілющих джерел. Весь час супроводжуватимуть їх медичні працівники та психологи, тому переживати батькам не варто. Двоє синів моїх їдуть. Їм нудно не буде точно. Познайомляться ще й з однолітками. Дуже раді, що відпочинуть, розважуться. Думаю, будуть раді. Щасливої дороги нашим діткам. Нехай все буде добре. Гарна нагода, щоб вони відволіклися від всього, що тут відбувається. Наберуться сил, вражень, яскравих емоцій і повернуться додому свіженькими і відпочившими. Організатори кажуть, на дітей очікує насичена та цікава програма – тренінги, екскурсії, майстер-класи. Тих, хто поїде на такий безкоштовний відпочинок, обирали винятково за згодою батьків. Конкретних обмежень немає. Буквально 3 тижні тому перша група дітей вже попрямувала на оздоровлення. І деякі за бажанням ще залишаться в санаторії на місяць. Така можливість є. Дуже вдячні обласній військовій адміністрації за підтримку і Міністерству охорони здоров'я, тому що на балансі цих оздоровчих центрів воно знаходяться. І за те, що все ж таки протягують руку допомоги саме нашим дітям з Донецької області, з Луганської, з Херсонської. Наскільки я знаю, що там дуже велика кількість дітей, які відпочивають або реабілітуються. Саме з тих куточків України, де йдуть бойові дії. Такий відпочинок не звільняє дітлахів від дистанційного навчання. Воно буде за розкладом. Тож, аби бути на зв'язку з вчителями, із собою прихопили необхідні для цього гаджети. З сьогоднішньої поїздки виїжджають 13 дітей. Це саме люди, які, і діти, які виїхали з Авдіївки. Це вже друга поїздка. В першій поїздці наших було планувалось 19, але поїхали 18. Це дійсно релаксом не назвеш, але ж просто трохи, щоб діти переключились від жахів цієї війни. І я думаю, батькам також буде трохи спокійніше, хоч невеличкий період часу, але тим не менше. Проводжає дітей на відпочинок і актор студії «Квартал 95» Степан Казанін. Він разом з іншими волонтерами допомагає евакуйовувати діток із міст та сіл, які знаходяться близько до лінії фронту.
Ми звозимо і Херсонщина, і Сумщина, зараз буде і Харківщина, Донбас в тому числі. І все там збираються в горах, і лепка, танці, пісні, навчання. По-перше, це відпочинок, відпочинок від війни, від вибухів. Батьки хай трохи поплачуть, але там все добре. Свіже повітря, спілкування та якісне дозвілля піде дітям тільки на користь. Перезавантажитись психічно, відпочити від обстрілів та гучних звуків сирен потрібно. До залізничного вокзалу Дніпра, звідки відправляється потяг на Західну Україну, допомагає безпечно перевести дітей благодійний фонд «Люкрейн». Чи любиш ти Шевченка так, як люблю його я? Чи знаєш ти, в чому сила Кобзаря? Чи не забув ти, мій друже, у вихорі літ? Шевченки святий і вічно живий заповіт. До дня народження великого мислителя України Тараса Шевченка з 2017 року у Покровську проходить щорічний міський конкурс читців його творів. І весна 2024-го не стала винятком. Наш конкурс – це не тільки мовно-літературне свято, а ще й свята рідного слова. Це можливість перевірити свої знання і сили, відчути власну присутність до великої когорти шанувальників творчості Кобзаря. У поточному році конкурс проходив в онлайн-форматі. З 23 лютого по 4 березня всі бажаючі мали можливість взяти в ньому участь. Світе тихий, краю милий, моя Україно! За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Поціновувачі творчості Шевченка читали вірші або твори, присвячені митцю, та викладали відеоролики в соціальній мережі Facebook у спеціально створеній групі. В цьому році 148 учасників. Це рекордна кількість учасників за всі роки. Надзвичайно приємно, що стільки дітей, молоді долучилися. Це значить, що ми працюємо недаремно. Це значить, що творчість Шевченка вивчається, і вони її люблять. Членам журі було працювати нелегко. Адже окрім того, що цього разу у конкурсі взяло участь так багато читців, кожен виявився надзвичайно талановитим. Іскра надії та любові поета до країни передалася кожному нашому конкурсанту. Учні нашої громади творчо підійшли у виборі творів Кобзаря для декламування. Продемонстрували свої найкращі артистичні вміння, декламаторські здібності та показали високі результати, за що ми їм і вдячні. Напередодні відбулося підбиття підсумків конкурсу, нагородження номінантів і переможців. Третє місце розділили між собою Віктор Брашко і Ємець Дар'я. Друге дісталося Софії Барташевич. Вірш я підготувала «Розрита могила» – це узагальний образ України, яка перебуває під гнітом царизму. Звичайно, я дуже приємно вражена своєю перемогою в конкурсі. Конкуренція була велика, учасників було багато. А перемогу здобув дует читців із Лисівської школи. Діти з вчителем творчо і креативно підійшли до виконання завдання. Світає, край неба палає, соловейко темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, і шярами, представами верби зеленіють. Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається? Згадали з Васильченка в Бур'янах, уривочок є розповідь, хлопчик з матусею розмовляє. І ось саме і вирішили ось так підійти до цього номеру. Неочікувано, зрозуміло, ми отримали, сподівалися. Дуже хотілося нам отримати якусь нагороду, ну на перше місце дійсно ми не сподівалися. Чи очікували, що отримаєте перше місце? Які враження, емоції? Враження були дуже яскраві, чесно кажучи, не очікували, думали третє місце ледь займемо, але ось перше. Я не очікувала, що ми переможемо, і мені дуже приємно. Окрім
перших трьох місць дипломами нагородили номінантів за акторську майстерність, художнє читання, творчий образ тощо. В номінаціях «Креативність» і «Творчий підхід» відзначили учнів Новотроїцької школи. Ну, ми підготували два проєкти. Перший проєкт – це «Шевченська абетка», а другий – це «До твоєї заповіти» Аса Шевченка. Дякую дуже нашому класному керівнику Хайченко Мейн Лендін, те, що вона так творчо підійшла до цього. Я навіть не сподівалася, те, що ми займемо місце нашим всім класом. Дуже рада цьому. На переможців, призерів і номінантів очікували приємні подарунки – павербанки, флешки, тримачі для мобільних пристроїв. Переможці ж тепер в очікуванні нового етапу. Юні шитці візьмуть участь в обласному конкурсі «В сім'ї вольній новій». Тож тримаємо кулачки за наших талановитих дітей.